Всім привіт! Це нова серія проєкт 36. Ось зустрів таку 34-ту. Дуже гарна, колір крутий. Реально прикольна така. Мені прям зайшла. І салончик. Ось таки, не знаю, щось видно чи не видно, але, блін, крутецька просто. На такому піхлу, на газу. Ну це закись газота, якщо що. Ну, взагалі, дуже гарне авто. Така. Мені подобається. На 34-ки трошки спробував бочком дати. Передні колеса роздулись. Їдемо тепер по домкрат. Так, встановлюємо з моєї 36-ї диски. Вони лисі. Але доїхати можна. Так як ці роззулися, ми їх надкачати не можемо. 3/4 вже на дисках. Там резина капець, ну нічого. До шинки доїхати нормально буде. А ми газуємо далі. Так, приїхали з товариш. Зараз хоче трошки по місту, поки мокре. Тут це стихія жиги. Коли волого на дворі, то зараз поїдемо покатаємося. Я підніму ще, як вона їде. Гарно роздав, мені прям зайшло, реально, дуже гарно. Трохи поїздив, подивився дрифти. Зараз рулю додому. А завтра будемо займатися бешкою, як завжди. Починається знову зі встановлення ЕБО. Той, що був тут, я продав людині, так як він був дуже срочно потрібен йому. Собі інші зробив. Ті були парно-паралельні катушки. Тут вже зробив собі індивідуальні. Ось такий перехідник. Поки що не заливав його, ну, треба попробувати.
налаштувати, все працює, потім залью, як і той. Головний налаштувальник зі мною. Рокі. Зараз будемо встановлювати і пробувати, що вийшло. Хотів показати, як встановлюється. Ось там є резинова завушка і отвір. Туди всі дроти, що на салон йдуть. Там ще ДК. Буде shift ламп, чеки і OBD2. Це ось ось так. Треба, правда, трішечки одне кріплення підпіляти це. Там зажимає мізки. Зараз встановлю, покажу, як виглядає. Ось вони так вставляються. Цей просто зверху лежить. Зараз це все закрутиться, закриється і все. Так все виглядає. Мап на своєму місці. Тільки треба поправити трохи. Для того, щоб добратися до того отвору, треба від'єднати один цей патрубок. Знизу пальцями ось, може, що потім покажу, не видно. А там він буде. До речі, зняв ще подушку, так як вона мені не потрібна. Там немає її. І тут теж не потрібно. Зараз все зберу і буду під'єднуватись. Ось в мене такий обіді два роз'єм. Ось там є отвір, я гадаю, отак от буде нормально там знаходитись. І остальні дроти зараз попроводю. Встановив я обіді роз'єм, буде він в бардачку знаходитись. Довше, чесно кажучи, підбирав саморізи, аніж його встановлював. Так, у мене фетиш на всі однакові, щоб були метизи. Ось так він під'єднуватись буде. Оп. І все готово. Як на мене, охайно. Гарно вийшло. Так і буде. Так, я вже встановився. Там все закріплено. Все добре. І перший вмикання запалення. Насос загудів, а це значить добрий признак. Зараз під'єднуюсь, роблю перші налаштування, буду запускати, а потім відкатати треба прошивку. І будуть всі мізки вже тут стояти. Тести проводив, всього ще під'єднував. Один пін на регулятор холостого перепутав. Ті, що достав, він був. Поміняв місцями, зараз тести всі провів, все працює, вже чорнову прошивку зробив. Ну і перший запуск, ось покажу. Ну тобто сама запустилась, це вже радує. Ну ясно, що трошки є моменти в роботі. Зараз компом все підправлю. У нас пішов дощ. Я вже налаштував. Ось покажу, як працює. Це на холодно. Перший запуск, вона ніч цю постояла. Ну, якось так. Бешка вже налаштована. Залишилось тільки паливну карту. Поправку відкатати. Ну, а на цьому я цю серію завершую. До зустрічі в нових серіях. Ох, розбійник. Розбійник. Зловили хлопця. Правопорушник. Друга боку.